Українці зможуть купувати і продавати іноземну валюту не лише в банках або обмінних пунктах. Таку послугу тепер надають і поштові відділення. Розповіли про це в Національному банку. Запрацює нова функція 7 лютого цього року. В НБУ додали, що небанківські фінансові установи та національний оператор поштового зв'язку, які вже мають генеральні ліцензії на здійснення валютних операцій, матимуть півроку, аби удосконалити цей функціонал до нових вимог і правил. У регуляторі нововведення назвали валютні лібералізацію, яка має привести країну до вільного режиму руху капіталу в державі.